Ідея проведення такого духовного дійства виникла в директора недільної школи Діти Марії, яка діє при церкві Святого Вознесіння Господнього. Цю ініціативу дружньо підтримали місцеві парохи та громада селища. Адже основною метою заходу, який, до речі, проводиться тут уже не вперше, це задіяння молоді до культурного і духовного проведення вечірнього часу. Часто молоді люди не мають чим себе зайняти, через те, що не у всіх є відповідні кошти для проведення свого дозвілля у дорогих клубах чи дискобарах, зізнається Іванна Федорняк-Чепель. Тому і виникла така ідея. Дуже хочеться, щоб молодих людей приходило більше. Щоб вони не ходили десь там за воротами, на стадіоні, бо їм нема куди дітися. Не в кожного є гроші на круті дискотеки, бари, клуби. Саме такими вечорами, які відбуваються отут, з Ісусом, ми хочемо доказати, що Бог з нами, Він розуміє, знає всі умови, в яких ми перебуваємо, благословляє нас, і що Він дуже чекає. Святковий вечір відбувався прямо перед відчиненими дверима храму. Співаючи пісні та виконуючи танцювальні композиції, діти та молодь в такий спосіб передавали свої почуття, емоції та любов до Господа. А також спільно з громадою селища читали молитви, просили Господа миру та доброї долі для своєї України. Діти – це наше майбутнє, і дуже хочеться, щоб воно було щасливим для кожного із них, зазначив у своєму виступі настоятель церкви Володимир Майка. Це був дебют 1 липня. Ми зробили таку перший вечір молоді, де було дійсно багато і молоді, дітей, і батьків, які прийшли. І зробили перші, це були банси, тобто танці з піснями на прославу Бога. І так це сподобалося, пішло 2-3 субота. Ми сьогодні зробили також до свята Незалежності, зробили більш таку насиченішу програму, для того, щоб показати, що Бог є не скучний дідоган, з ним не скучно, і молодь може себе почувати з ним досить комфортно, може радіти цій вірі і прославляти Бога навіть такий властивий для молоді спосіб – піснями і танцями. Тому є банси. Сьогодні новітнє таке є в церкві. В Римо-католики в нас почали це, кажуть, втілювати в життя, коли під релігійні пісні молодь поставляє, танцює і славить Господа. Слід зауважити, що такі духовні вечори в селищі Брошнєва Сада проводяться кожної суботи. Організатори запрошують усіх бажаючих, щоб спільно в дружньому колі разом співати пісень, танцювати та читати молитви, прославляючи такий спосіб Господа Ісуса Христа.